Вітаю вас, друзі, як завжди у цій порі цікаві розмови з важливими людьми, або важливі з цікавими. Сьогодні у нас такий достатньо складний день, ви розумієте, тому що вже скільки у нас подряд обстрілів Києва. Ну і, в принципі, вважаєте, з вечора неділі по обід сьогоднішнього дня у нас був один великий обстріл. Ну, не те, щоб такого раніше не було, було, тільки в різних формах. Я не думаю, що хтось там сильно здивувався чомусь, але у нас завжди, от, якось помітив, дуже часто саме в такі дні, я кличу Юрія Богданова, комунікаційника, тому що він єдиний, кому не впадло прийти в такий день. Бо інші такі, ой, ні-ні, все вже там. Страшно, я думаю, посижу, ребят, я не можу, сорі. Юрій Богданов, комунікаційник. Вітаю, да. Як тобі сьогоднішній двіж Париж над Києвом? Це, ти знаєш, я скажу чесно, я вже настільки, я дуже спокійно на це все реагую завжди, тому що за великим рахунком це неминуче наше життя до кінця війни. Просто буде різні періоди затишшя, різні періоди інтенсивності. Я просто перевіряю, коли починається тривога, що рідні в відносній безпеці, всі, хто знаходиться в Києві. А сам біжу на кришу знімати красиві відносики, да? Я жартую. А сам я зазвичай просто прикладаю папірець або перегортаю сторінку в блокноті, пишу багато поганих слів про росіян, після чого повертаюся до ноутбука і працюю далі. Від руки. А що не на ноутбуці? Це саме від руки? Знаєш, дрібна моторика дуже допомагає заспокоїти нервову систему, тому я думаю, що це доволі корисно. Мені справді, моя спокійна реакція, зазвичай така доволі беземоційна, скоріше, я розглядаю як механізм захисту психіки, насправді. І мені дуже шкода тих, хто не може фізично захиститися від таких звуків, там, тварин, які нервово реагують, особливо, хто має собаку у себе вдома, знає, як собаки часто реагують на це нервово. Моя там, собака, наприклад. Вона з Запоріжжя родом. Вона ще в утробі мами ці бахи чула, тому вона така просто піднімає. Чо? Опять? Ну, бачиш, ти високоадаптована тварина. Багато людей там доволі накручуються, нервуються. Я зберігаю спокій, мабуть, це якийсь фаталізм. Тому не бачу особливо, так кажу, що важко когось запросити. Я, навпаки, з задоволенням приходжу в такі дні на ефіри, тому що можна людей заспокоїти і пояснити, що відбувається, власне. Я знаю, як ми назвемо сьогоднішнє твоє інтерв'ю. Юрій Богданов. Довбане, так довбане. Да? Да. Школа юного фаталіста. Щось таке, да. Знаєш, якщо чесно, ймовірність навіть при таких обстрілах загинути від ракетного обстрілу чи до поранення в Києві в 100 крат менша, ніж навіть на найспокійнішій ділянці фронту зараз. Тому, якщо чесно, не бачу нам сенсу особливо ожитися. Ну, є певний дискомфорт, але порівнювати його з тим, що щодня мають в якості загрози наші воїни, ну, це смішно. Тому я не бачу особливого сенсу напружуватися чи перейматися з приводу цих обстрілів. Я скажу чесно, до речі, така іронічна історія. Я думаю, що ці обстріли, в тому числі, грають на користь українському суспільству після війни, тому що багатьом людям в тилу не доведеться пояснювати, що таке війна, тому що ми постійно маємо про це нагадування. І я вважаю, що це доволі корисно, в тому числі тим, хто перебуває постійно в тилу. Тому що ми пам'ятаємо, що війна триває. І тут росіяни, скоріше, зшивають фронт з тилом, в тому числі психологічно. І тут навіть цього можна знайти такий позитив. Специфічний, але позитив. Ну так, да, щоб люди не було, як в 15-му там, році, 16-му, коли там на фронті Маслалова, а половина населення така, ну, це там, де-то далеко, це мене не стосується, пофіг, тому, типа, ну, щоб закінчити з тими обстрілами, мені просто цікаво, ну, давай просто це проговоримо черговий раз. З твоєї точки зору, який сенс саме в цьому? Ну, тобто, ясно, що вони почали бити більше по військових об'єктах, це удар вже не по енергетичній інфраструктурі, ну, вони і по ній б'ють, але б'ють в основному десь там при прифронтових територіях, масово там по ТЕЦках там, чи по чому вони там раніше били, по підстанціях вони зараз не б'ють. Тобто вони намагаються бити або по військових об'єктах, або по ППО, або я от не знаю, по чому вони б'ють, відверто кажучи. Іноді в мене велике питання, куди це все летить в такій кількості. Наше щастя, що ППО збиває, це настільки добре, що ми не часто знаю. Не знаємо, куди вони втілили спочатку, по-перше. По-друге, я впевнений, що їх там концентрація на військових об'єктах, концентрація на великих містах з метою залякування – це спроба зірвати контрнаступ, зірвати максимальну плану українського командування, зірвати можливості для України як
у ролику, який виклав Залужний, повернути своє. Звісно, для них дуже важливо, щоб контрнаступ український виявився невдалим. А ми системно, дуже довго і дуже планомірно до нього готуємося. Тому тут питання в тому, що вони дійсно будуть намагатися, по-перше, умовно вистачити ППО, і в першу чергу не боєприпаси людей, тому що це важка, дуже важка робота. По-друге, виснажити наші військові резерви, сили, запаси, таке інше. Тому, там, якщо ви бачите, скільки ми знищуємо складів боєприпасів російських, і дуже багато цього відбувається насправді, не треба думати, що вони теж не намагаються, і, там, на жаль, інколи їм навіть вдається це зробити. Тому там, не треба думати, що вони якісь... Совсем уж криворукі, так. Да. Криворукі, тупі, що не розуміють, що їм треба робити. Інша справа, що в них немає таких сил і засобів, як в нас вже є зараз, і в тому числі протидіяти таким крокам. Але все одно частина їх ракет долітає, частина їх шахетів долітає, і вони теж здають нам певних уражень. Тому тут треба розуміти, що вони теж намагаються, як ми, підірвати їх обороноздатність, так і вони підірвати наш наступальний потенціал. Поки рахунок явно на нашу користь, тобто ми ефективніше за них, але там вчергове повторюємо, не треба їх недооцінювати. Перемога над ними цілком реалістична для нас задача, але зусиль буде ще дуже багато, і обстрілів, і Києва, і інших місць буде ще дуже-дуже багато. До речі, я тобі скажу, що в певному сенсі мені здається, що навіть цивільне населення в масі своїй, в принципі, до цього адаптувалось, тобто люди матюкають, але тут багато хто вже просто намагається тупо спати. Я от зараз бачу, що один з найбільш популярних товарів на розетці, не повіриш, це біруши. Люди просто закривають уші і думають, та пішло, ну, буду спати. Нафіг. До речі, спати на біруші дуже зручно, я тобі скажу. Я в курсі, я так сам сплю. Вже дуже давно, тому я в курсі. І, до речі, зараз можна дуже багато із сервісів замовити собі силіконові біруші прямо під розмір ваших ух. Це коштує дуже недорого, тому замовляйте і спіть. А як же ж в укриття бігти? Тут же знову такий вибір між неврозом і фаталізмом. Я давно обрав для себе фаталізм. Логічно. Ну, при цьому, тут, друзі, я не нав'язую цей вибір нікому. Абсолютно. Так. Я ще раз закликаю вас, друзі. Звичайно, з точки зору безпеки, повітряна тривога, йдіть в укриття. Це очевидно, особливо, коли ясно, що це повітряна тривога, як от, наприклад, сьогодні вночі було понятно, що буде багато ракет, буде ще щось. Ну, особливо, ну, давайте так, я ще черговий раз скажу. Дивіться, оцінюйте ризики свої. То, звісно, якщо ви живете там умовно на другому поверсі будинку, який далеко від ніби від всього, там, типу, інфраструктурних об'єктів, не знаю, органів влади, промислових якихось об'єктів, ну, тоді, в принципі, ризик мінімальний. Але він є все одно. А от якщо ви живете на 9-му поверсі, прямо під дахом, і у вас красиві панорамні вікна під вікно, ну, я б на вашому місці задумався, звісно. Чи варто там сидіти? Да? Особливо, я так скажу, з чого розмовляв з нашими ППОшниками, взагалі спеціалістами. Якщо ви живете біля Дніпра або в приватному секторі вздовж Дніпра або вздовж Київського водосховища, то ви в будь-якому випадку маєте більше ризики, тому що, знову ж таки, росіяни намагаються пускати по руслу річок водосховищ, тому що це рівна поверхня, і на ній легше сховати ракети і БПЛА, дрони камікадзе. Тому, якщо у вас дійсно панорамні вікна, ну, це не перевага. Тобто стояти біля панорамного вікна і дивитися, як літають ракети, шахеди, це красиво. Це погана ідея, дійсно погана ідея. Тому будьте в цьому плані обережними. Тут не треба думати, що фаталізм – це гарна ідея, якщо ви знаходитесь, якщо ваш будинок знаходиться, наприклад, біля тих самих центрів прийняття рішень, які рано чи пізно можуть стати об'єктом, вибачте, вдалої атаки. Ми сподіваємося, що цього ніколи не буде, але, знову ж таки, щось буває в перший раз. Ну, так, да, там щось може пролетіти. Ви ж розумієте, друзі, що у нас атак ППО, я думаю, такої якості, що після війни наших ППОшників будуть, я думаю, запрошувати в усі академії, щоб вони розказували, як тим патріотам американцям користуватися так, як ми вміємо тепер уже. І це я зараз не жартую, тому що я не думаю, що у американців десь був такий досвід використання цього патріота. Останній досвід реального такого масового користування патріота був під час... Бурі в постелі, так. Да. Другої війни в Іраку, тому що тоді теж були пуски ракет. Це 2003 рік, а до того буря в пустелі. Тобто 20 років назад американці востаннє широко застосовували патріоти. Ще їх застосовували саудити у війні з єменськими повстанцями.
терористами, там же як то скаже. Ні, ну що терористи? Там у них все життя вічне, там є міні-Рубалова. Да. Тобто, ну там війна між хуситами і саудитами, де, власне, і застосовується Петріот для збиття ракет. Але в цілому, так, останнє масове застосування саме американцями було 20 років тому. Так що, да, є чому повчитися. Ну, добре, я не можу не спитати тебе. Ясно, ми тут з тобою не військові експерти і не будемо там намагатися це робити, але тим не менше, росіяни дуже активно останнім часом використовують ці обстріли для розганяння дези різноманітної. Ну, напевно, найтакою знаковішою історією, це, звісно, анекдотична історія про вбитого спочатку, а потім воскреслого, но дуже хворого Залужного. Хоча, з іншого боку, я тут не можу не згадати, що там у нас був наш власний комунікаційний факап. Там була, пам'ятаєш, оця пані, як і Альона Шевцова, якщо я мені пам'ять не зраджує, яка додумалася в момент, коли росіяни масово розганяли цю інфу, вона викладає стару фотографію Залужним, намагаючись видати за актуальну. Ну це був ідіотизм, розумієш? Знаєш, це категорія домашнього ІПСО, сам присів, сам придумав. І ти уявляєш собі, як це понеслося по вайбер-чатикам одразу? Русня це вирізала. О, бачите, прокляті хахли. Нас постараються обмануть, а вони не можуть показати Залужного, значить Залужний точно вбит. Понеслась. І от на наступний день Валерій Федорович уже там, ну, зробив, так сказати, камінг-аут, якщо так можна сказати. Ну, це таке, а було, насправді, є ще два дуже проблемних, ну, от як, росіяни, звісно, все до гівна доведуть, але історію з вибухом в Хмельницькому, коли вони, пам'ятаєш, почали в результаті розняти, що облако радіоактивної пилі йде на Європу. Но, я сиджу навіть по своїй аудиторії, багатьом це зайшло. Люди бояться, люди не розуміють. От тут у мене до тебе таке питання. Де межа між тим, щоб нічого не говорити, і це правильно, цензура і так далі, і тим, щоб якось, ну, купірувати такі страхи, тому що вони є. І, ну, окей, в нашій бульбашці їх не видно, а в народних толщах я бачу цей бурлить. І про ядерні бомби, які взорвали, і що там, снаряди з ядерним ураном, і Залужний на самом деле його поміняли. І в Полтаві, значить, було, що там було в Полтаві, вже забув. Ну, що там, в общем, Павлоград, там теж знищили всі склади, тепер Збройним силам начали воювати. І, ну, слухай, я це бачу, розумієш, нам всі правди не скажуть. Ти знаєш, я скажу так, тут, знову ж таки, питання в тому, що на 100% як правильно ми не можемо сказати. Але я скажу так, що якщо ти коментуєш вкиди, ти йдеш за порядком денним ворога. Якщо рефлективне управління. Так, ну в тому числі. Якщо ти коментуєш маячню про радіоактивний пепіл, радіоактивні снаряди, то ти у тих, хто схильний до параної та шизи, ти спростовуючи підживлюєш. Да. Ну, об'єктивно. 100%. Тому коментувати там історії про вибух снарядів не треба було. Так саме з історією з Залужним. Тобто мовчання – найкращий інструмент був, якби не було цього вкиду від благодітельної Шевцової, то Залужному треба було ще мовчати місяць, потім з'явитися і сказати «Привіт, я живий!» І це було ще більш сильним ударом по російській пропаганді. Я би, от, знаєш, як показав, як через два дні, так, коли пам'ятаєш, що здавали новий наш катер, це Юза, і просто фотографія, як Залужний стоїть там в строю і приймає. І ніяких коментарів. Да, да, нічого да. не треба пояснювати. Да? Просто от головнокомандувач, ну, але все. Цю схему трохи наламало. Тому, ну, тут знову ж таки історія про, в принципі, якщо треба об'ясняти, то не треба об'ясняти. Да. Тому я скажу так, що тут, як з сьогоднішніми повідомленнями, там, куди вони влучили, куди не влучили росіяни, не треба нічого пояснювати в цьому випадку. Треба просто інформувати. Але вони що, влучили кудись, вже розказують сьогодні? Ні, дивись. Все одно ми повідомляємо завжди і Залужний, і команді ППО, що ракет було 40, збито 37. Тобто три кудись долетіли. Ну, долетіли, звісно. Але нам не треба коментувати всі їх вкиди. Mm-hmm. Це правильно, насправді. Тому що саме це дозволяє російську інформацію про війну вважати нерелевантною. Тому mm-hmm. що всі розуміють, що Конашенков, який знищує Бредлі, не може бути релевантним джерелом інформації, а росіян іншого нема. І тому нам треба коментувати їх порядок денний, нам треба свій задавати. Інша справа в тому, що інколи все ж таки треба повідомляти, що сталося. От, тому, мені здається, це важливо, так. Да. Ця історія, там, знову ж таки, з Хмельницьким. Тому що, от той вибух, чи те, що сьогодні, коли Хмельницький, ну, давай спочатку з вибуху. Про вибух, в першу чергу, тому що те, що сьогодні повідомила Хмельницька ОВА, це історія про те, що вони повідомили інформацію, якою самі не можуть володіти. Тобто вони... Я трошки прифігел, взагалі, то есть, а ви взагалі хто, ребята? Ви військові, щоб там повідомляти кількість літальних об'єктів?
літальних апаратів. Ви хто? Літальних апаратів. Літальних. Ви хто? Давайте поясню контекст. Було дві історії з Хмельницьком. Перший – це вибух, який був дійсно помітним, і який Патрушев назвав вибухом снарядів з збідненим ураном. Ну, просто проблема в тому, що вони так не детонують. У них інший механізм дії, тому вони не могли так вибухнути. Тобто це як будь-який кумулятивний снаряд, його головна сутність в тому, що завдяки тому, що уран дуже важкий метал, він просмалює об'єкт, який влучає. Тобто буквально наскрізь прожигає будь-що, що його оточує. Тому він такий крутий. В ньому немає того урану, який... Тобто, фішка цього снаряду в тому, що він зроблений з урану, як з металу. Там немає збагаченого урану, який може здетонувати як... радіоактивна речовина. І тому ж таки, як вибухає ядерний заряд, там змішується кілька компонентів, дається зовнішня енергія, тоді він вибухає. То там це взагалі з точки зору науки навіть бред. І ця історія була там розігнана, і багато хто там параноїв. Це як, знаєш, люди, які повірили в історію з ураном, навіть в Україні, це люди, які вважають, що вакцини викликають аутизм. Тобто, ну, це ця категорія людей. Сьогоднішня історія, коли був обстріл знову Хмельницької області, Хмельницька ОВА викладає допис, що під час атаки пошкоджено злітну смугу і 5 літальних апаратів. Це знову ж таки розносять і русня, і наші пабліки, які не дуже відрізняються від русні. Тут мене виникає три питання. Перше, чому про це повідомляє Хмельницька ОВА і чи нема в цьому хитрого плану з нашого боку? Друге, чому міністр Резніков викладає літаки без блюру з ракетами Storm Shadow? Ну, ракета снаряд. Хмельницької бригади авіації, ну, яка всім відомо, де базується. Ну, так, в Вікіпедію зайдіть, де і погуглить. Це було доволі логічно. І третє, що це взагалі таке? Тобто, треба відрізати, може, яйця комусь Хмельницькій ОВА? Я думаю, що... Це третій варіант, я маю на увазі. Зараз буде сексистський жарт, але більшість семенників – жінки. І прес-офіцерів жінки. Ні, дай пофіг. Тривожна кнопка. Я фігурально маю на увазі. Тому тут треба, знову ж таки, це питання в тому, хто санкціонував цей. Тобто, знаєш, можна сказати, що це там провина прес-служби ОВА, але ні. Тому що таку суттєву інформацію хтось повідомив прес-службі ОВА, чи вона її запостила. І, знову ж таки, ми не знаємо, це, щоб не було як з депутатом Шевченком, яким раптом виявився агентом ГУРУ на службі України. То у нас ще агент, Червоненко у нас агент. Ні, Червоненко у нас радник ГУРУ, не агент, слава Богу. Простите. Момент слабости. Ти можеш вийти, я поки що прозважаю публіку, поки ти відплачешся з агента Червоненка. Це середньо між плачем і сміхом, це виття. До речі, якщо чесно, я там трохи цікавлю, якщо там до ГУРУ і депутата Шевченка, то ця історія, мені здається, не настільки фантастичною, як багатьом, тому що в тому то й справа, що сам депутат Шевченко, він, якщо брати його діяльність в Раді, там, кулуарну, він доволі там нормальний депутат. І на відміну від багатьох депутатів і більшості опозиції, там реально працював над іноді корисними законами. Тому мені завжди викликало, знаєш, цей дисонанс, його позиція по Білорусі і те, що в Раді, то він, ну, доволі нормальний, особливо за стандартами українського парламенту. І там зараз, коли ти, там, він вже не відіграє цієї ролі, умовно, по білоруській лінії. Я там спостерігаю за комітетом, де він працює, і він займається там кількома проєктами такого, знаєш, антигетьманцівського напрямку. Тобто, такий, знаєш, захист бізнесу від рейдерства. І це вдається або спробує спокутати свої помилки, або дійсно, ну, людина більше не приховує і може спокійно працювати як нормальний парламентар. Я його в Раді давно вже не бачу. Якщо він є, він приходить, він точно є на комітетах і точно постійно там світиться і голосує навіть доволі адекватно. Тобто, ні, він є, він нікуди не зник. Тобто, відміну від реальних агентів росіян чи проросійських депутатів, того ж Деркача, він тут і він працює доволі адекватно. Тобто, тут, і мене, знаєш, я дійсно уловлю такий дисонанс, коли ти собі не можеш нічого пояснити, але наче логічно. Тобто, це як там завжди щось буде навкаже, ти думаєш,
ну що за маячня? А потім виявляється, що не така вже і маячня. Це коли він казав, що ми звільнимо Херсон до кінця листопада, а я сидів, думав, ну не може такого бути. Ну, ми Крим, як там у нас звільнення Криму? Ми вже вийшли в Крим навесні. Ну, тут така історія. А значить, ну, знову ж таки, це ж історія, як будь-якої людини такого рівня і його професії, він має робити багато дуже суперечливих вкидів, і ти не знаєш, що з нього вкид. Тому в мене до Буданова складне відношення, як до людини, яка присутня в інформаційному полі. Тому що я можу його критикувати за якісь речі, які вважаю нерозважливими, а з іншого боку, я ж не знаю там ніякого стратегічного задуму. Тобто ми бачимо рівень екзекюшену з боку ГУР, коли в Росії все вибухає, тобто ми бачимо, що служба працює професійно. І безпеки? Ну, при чому то служба безпеки? СБУ не працює? Тому що СБУ більше займає, до речі, за статистикою судячи цього, СБУ більше провело, ніж ГУР. Ну, коротше, в них є своє... Я не захищаю СБУ, жодного разу. В них є своє змагання, ну, знову ж таки. Хай змагаються. Але операції за межами України це ж таки прерогатива ГУРу більше. Ну, тобто... А Кримський міст? А це територія України, насправді. Ми ж нагадаю, що ми зірвали цю історію на території України. Тому тут така зламана, насправді, ситуація. Якщо чесно, Кримський міст була корисна спецоперація, але вихід руського добровольського корпуса все ж таки мав більший медійний і психологічний ефект. Я б не сказав, це приблизно одного і те самого рівня речі. Так, можливо, насправді, просто, знаєш, Кримський міст був в жовтні місяці, воно вже якось так забулося. Так, можливо, так, ти правда. Згадай, які забулося. Тоді емоції були. Да, особливо в Русні. Ну, тобто це... До речі, а в нас на радіо Русня – це ж печатне слово. Да? Тобто, абсолютно. Можеш і на телебаченні, і так далі. Це на Фейсбуці за це банять, а тут можна, розвлікайся. Нічим все не обмежить. Тут Цукерберг у нас влади немає, тому тут рідна українська державонька, тільки хіба що тебе за слово... Лять, наприклад, може, але замітьте, я сказав без букви Б, тому нема за що. Да. А от слово «русня», пожалуйста, в будь-яких формах. Я навіть наполягаю на цьому, тому що після цих фейсбучних банів хоч десь можна душу відвести. Слово «москалі» можеш сказати, «кацапи», все, що не подобається. Давно забути от відчуття, що можна ці слова використовувати, ніхто там інше за це не зробить. Я тому перейшов на Телеграм. Нічого, там тебе ФСБ почитає. Там вони теж все, що ти писав. Я ж публічний канал, хай читають. Ні, та понятно. Я просто про те, що я все одно глибоко не довіряю цій мережі, тому що я розумію, що це дуже мутний дядя. І як показує практика, бивших русських не буває. Я не сумніваюся, що фінансування цієї історії, і плюс дуже мутна тема, де знаходяться їх зірваки, а вони не в Америці. Відповідно... І чому Телеграм не заборонений в Росії? І коли ви... Ні, стоп. Вони намагалися його заборонити. Це ж була епічна історія з Телеграмом. Так, да, але не заборонили. А коли вони виключили серваки Телеграму, виявилося, що це як вимкнути серваки. Чому вони досі Ютуб не заборонили в Росії? Тому що неможливо поки що, дуже так. Сильна прив'язка до серверів Гугла. І коли вони вимкнули Телеграм, це ж була епічна історія 20-го року, здається, коли був ковід. Щось таке. В них полетіли там сервери Сбербанку, сервери багатьох інших структур, тому що вони всі зав'язані на Google. А коли ти вирубаєш Telegram, який зав'язаний теж на Google серваки, як виявилося, там лягло все інше. Тому тут така історія. Тобто я не довіряю Дурову і не через те, що він росіянин, тому що він просто мутний чувак. Я Цукербергу не довіряю. Росіянин. Але в цілому Telegram залишається, мабуть, найбільш зручним засобом комунікації зараз, особливо якщо ми говоримо про донесення новин. У нас і Viber не заборонений, хоча він давно не постить, насправді. Ну, я не знаю, чи він, чесно тобі скажу. А там вже був великий офіс розробників в Білорусі. Да. Корінним, він як ізраїльська компанія, офіс розробки в Білорусі був великий, а 2020 року, чи 2019 року його викупила Rakuten. Це величезна японська... Ну... Да. Це японський аналог Амазону чи Аліекспресу, то величезний торгівельний майданчик. Все так, я би Viber'ом не користувався, особливо військовим, не раджу, друзі. Viber просто найбільш дурява історія взагалі. В жодному разі, ні при яких умовах. Пропоную перейти до великої політики, ми про це постійно, точніше геополітики, про яку ми говоримо. Останні скандали навколо Китаю, знову ж таки, цей представник Лі Хуей, хоча мені все-таки кажуть, здравствуй, Нацрада, але що, ну, мені сказали китаїсти, що в принципі прізвище його, правильно, привіт, Нацрада, називається Лі Хуй, я вибачаюсь,
не Хуей. І ви можете мене розстріляти за це. Я зараз не матюкаюсь, я просто правильно кажу це прізвище. Якщо ви подивитесь, як його називають на, до речі, наприклад, англійському телебаченні, французькому, там кажуть саме так. Тому, як говорив ваш президент, ідіть в кому не подобається, так. Да. Але зараз, що? Ну, я, як, as it is. Це правда є. Я, ну, там, кількома ще глядачами домовились між собою, що ми будемо називати його саме Лі Ха-й. Відповідно, це нормально, тому що до мене прийшов мій друг китаїст, який допомагає мені писати тексти про Китай, перекладати, кажу, ну, якщо в транскрипції він так є, тобто там «е» ніяк наліпиться в його прізвище. Да. І все, і, да. Ну що з цим робити? Може вже досить цих, знаєш, це пошук, вибачте, за те, що відвернувся від серйозних тем, але це пошук фонетичної цнотливості. Ось як так це називається. Фонетична цнотливість. Ну, наче визначатися над людиною. Вже достатньо того, що він комуніст КПК. Над ним вже доля познущалася. Давайте хоч над прізвищем його не знущатися. Ну, так, да, це вже було б непогано. Так от, да. Я до чого веду. Звичайно, знову ж таки, повертаючись до історії про мирні плани і все решта, що виглядає таким чином, що, ну, не знаю, там, чи є якісь, були якісь обіцянки Китаю в спілкуванні цього персонажа з Зеленським, чи ні, ми не знаємо цього, звичайно. Хоча я цілком допускаю, що Китай що-то нам парить. Що, не знаю. Він не нам, він Заходу парить. І Заходу, понятно, нам теж, що ми на це погодились. Ну, на весь цей двіж. Що то ж він має запропонувати нам? От. Але потім випливають публікації про те, що нібито цей товариш в Європі пропонує, щоб, типу, давайте ми просто перестанемо стріляти, Росія дадим везде, де нас стоїти, да, все буде хорошо, все буде міліться. Ну, типу, окей, робимо ставку на це, що Wall Street Journal — це американці, які, ясен пень, не хочуть, щоб європейці та китайці були якісь домовленості, а європейці, м'яко кажучи, не настільки палають бажанням, я би так сказав, боротися з китайцями, як це роблять ті ж американці. Тобто це теж треба розуміти. Зараз Китай бігає, кричить, що нічого такого не було, що ми за територіальну цілісність України. Що відбувається? Це от всі ці ігрища, але ми чекаємо, як ми з тобою говорили, кінця контрнаступу. Чи американці, як Фукуяма там заявляв на безпековому форумі, на останньому виступі, де він там видав, що значить, ну, якщо український наступ буде не дуже успішним, то американці почнуть потихеньку прикручувати крайніх допомоги. Це не я сказав, це Фукуяма сказав. Твоя точка зору. Обманула Фукуяма, нет в історії конца. Как-то так, да. Нагадаю, Френсіс Фукуяма – це автор легендарної книги «Кінець історії» 93-го року, де він проголошував, що, в принципі, за великим рахунком, ліберальна демократія в світі вже перемогла, і далі все, що буде відбуватися по цій лінії. Угу. Як виявилося, через 30 років, як писав великий англійський культуролог Арнольд Тойнбі ще в 40-х, нема в історії кінця. І всі ці мрії – це мрії середнього класу розвинених країн, які ніколи не здійсняться. Так ось, насправді тут два рівня. Перше, чи є на Заході прихильники того, що війну в якийсь момент треба завершувати і видавати якісь критерії їх завершення. Так, безумовно, є. Якщо це ми з тобою обговорювали, якщо за рік-півтора, я не скажу там, що це залежить від контрнаступу, тому що ми бачимо, що у Америки є довгострокові контракти на зброю, що є там довгострокові плани. Але якщо за рік-півтора війна зайде в глухий кут, знову ж таки, вибачте, друзі, я не вірю в те, що війна кінчиться цього року. Не, вона не кінчиться. І вона цього року не кінчиться. Якщо за рік-півтора не буде ніяких суттєвих зсувів, тобто ми не зможемо звільнити значну частину своєї території або там на якомусь моменті застопоримося, то так, цілком можливі перемовини за посередництва Заходу або в форматі корейського сценарію, тільки де Росія буде велика КНДР, а ми будемо велика або маленька Республіка Корея. Дай Бог, щоб ми були Республікою Корея. Знову ж таки, я тебе нагадаю, що між Республікою Кореєю сучасною і Кореєю 53-го року було 10 років дуже повільного розвитку, і якщо не стагнація, а потім 20 років диктатури. Але питання ж тут в іншому, що нам, думаю, не дадуть диктатуру будувати, і тому буде все більш-менш норм відразу. Не як в Кореї, тобто відразу Samsung і LG не з'являться, але якийсь тренд на зростання в нас буде. Але питання в тому, що це не залежить від контрнаступу зараз. Тому що всі розуміють, що зараз наш контрнаступ – це має дві мети головну – завдати Росії найбільших втрат при найменших втратах в нас можливих,
А друга – це території. Території це, скоріше, бонус до знищення російського потенціалу. Тобто, пощастить щось звільнити велике – окей. Пощастить знищити багато росіян, але там здобутки територіальні будуть невеликими – теж окей. Тому що далі за півроку будуть літаки, далі буде простіше. Важливо, буде ще одна мобілізація в Росії, і тоді ще один цикл – їх наступ, наш контрнаступ. На жаль, тобто, на жаль. Це теж цілком можливо. Тому ніхто не міряє цю дистанцію 3 місяцями, там тільки росіяни про це мріють. Мова йде про рік, півтора, можливо, навіть 2. Да, тобто до наступного завершення наступного виборчого циклу в Америці. І навіть після цього, там я читав сьогодні зранку статтю, що Путін начебто мріє, що і думає, що час грає на нього, тому що ось будуть вибори в Штатах, прийде до влади Трамп, і він припинить допомогу, і тоді він зможе натиснути на Україну, і все буде тут, як мріє Путін. Я думаю, що він дуже помиляється. А що стосується Фукуями, там окремих радикальних консерваторів, які кажуть, що треба домовлятися, якщо не буде вдалого контрнаступу. Ну так, і радикальні ліберали, умовно скажімо, і соціалісти в Америці, і радикальні консерватори, скоріше, схильні до того, щоб війну завершити більш-менш швидко, там щось гарантувати Україні, але повертатися до головного, до головної страви, до питання, що робити з Китаєм. Але все ж таки, по моїм настроям, тому що я бачу, тому що я читаю, можливо, в когось інше враження, більшість все ж таки вже естеблішмент розуміє, що перемога над Росією – це невідривна частина перемоги над Китаєм. Тому що… Ну, це васал китайський, по суті. Наскільки через те, що українська війна – це можливість випробувати методи такої, знаєш, асиметричної протидії. Тобто, коли маленька країна з маленькими ресурсами протидіє великій країні… Ну, Тайвань, по суті, да. Тайвань тільки на суші, а не на морі, тому що, знову ж таки, історія з українськими морськими дронами, які обмежено застосовуються через те, що росіяни дуже бояться підійти до українських берегів, вони показують, що китайські інвестиції в 300-500 мільярдів доларів, які вони вклали в свій флот, щоб зробити його найбільшим у світі, за тонажем, не за потужністю, а за тонажем, і який орієнтований на проведення великої десантної операції, зрозуміло, де. Ну, Тайвань. Тайвань – це острів, і він оточено островами. Цей план може зазнати невдачі через ракети протикорабельні, які на Тайвань постачають американці, через дрони, які сам Тайвань може виробляти. Нагадаю, Тайвань – це світовий лідер по виробництву чіпів. Відповідно, дронів вони можуть накліпати скільки завгодно. Думаю, вони зараз цим і займаються. Я впевнений, що на Тайвані зараз 24/7 працюють всі, хто може виробляти ці морські дрони. Тому що Тайвань ексклюзивно потужна в цьому країна. Тому не думаю, що там настрої Фукуями... Ні, я просто привів, як, ну, типу... Ну, він носій певної адженди, але він доволі показовий носій. Дійсно, якщо війна затягнеться на півтора року, на рік-півтора, і буде наближатися американських виборів, ну, тут можуть бути нюанси. Але, знову ж таки, скоріш за все, ніяких рухів до виборів не буде, тому що, якщо там Україна не отримує повну перемогу, то для Байдена це мінус на виборах, тому що він робив ставку, Україна не тисла. Тому, скоріш за все, він буде максимально орієнтований на те, щоб продемонструвати, що Україна перемагає. Бажано, щоб вона перемогла до виборів. Але якщо перемога буде близенько, то він скаже, ну, дивіться, ми інвестуємо перемогу добра на злом. І це, думаю, буде нормально заходити. Інша справа, щоб це все ж таки врегулювало трошки економічні питання, тому що в Америці з економікою, з рівністю і з настроями є проблемки набагато більше, ніж в Європі, наприклад. Тому тут питання в тому, наскільки для Америки зовнішня адженда буде важлива на виборах. Але поки я скажу, що нам особливо нема про що перейматися. І особливо для нас гарна новина, що лідер більшості у Конгресі і Байден домовились, що вони не будуть повертатися до питання дефолту в Америці, до питання бюджету до січня 25-го року. Тобто весь період виборчий цикл, весь період нашої війни, дай Боже, вона закінчиться раніше виборів, пройде без якихось потрясінь для нас. Це дуже радує. Великий привіт всім долбодятлам, які там уже бігали, кричали: «Все, капець!»
ну, нас сливають, само собою. Ну, знову ж таки, понятне діло, що... Зливають, навіть коли нам сказали, що нам будуть давати F-16. Скоріше б їх дали, я скажу так. Нам вони от потрібні просто як повітря. Хоча, знову ж таки, з точки зору от економіки, от Марк Міллі перед тим, як йшов з посади, величезне йому дякую, його можна любити, можна не любити, але він такий, знаєте, завжди холодний душ на голову, але це правильний холодний душ. І от він дуже класно пояснив на двох пальцях, чому нам так швидко не дають F-16. Дуже просто. Як завжди, принцип, який баг ми отримуємо за наш бакс. Тобто він каже, дивіться, от 10 літаків, а ви ж хочете 40, да? 48. Коштує 10 мільярдів доларів. Весь цикл. От все. А тепер порахуйте, скільки за це ви можете отримати ППО, того. І 10 літаків це ж не вирішує всі ваші проблеми, правда? Це тільки початок. Це ще треба їх обслуговувати. От вам і відповідь. Абсолютно проста, тому що, ну вибачте, але є поняття бюджету, в який треба вкладатися. І американці, до речі, дуже добре вміють рахувати гроші. Дуже добре вміють рахувати, повторюся, гроші. Тому так, да, отак як є. До речі, хотів спитати такий момент, все ж таки, повертаючись до питання, що у нас відбувається на фронтах і так далі. Тобто, ну не знаю, ладно, я не буду розказувати, в мене є там своє певне розуміння, що відбувається зараз на фронті, але ладно, зділаємо відчи, я ж не військовий експерт, не буду я цього казати. Але я просто маю на увазі, як тобі здається, чи тобі не здається, що по великому рахунку наш контрнаступ, він уже по суті іде, просто він абсолютно не такий, як люди його уявляють. А те, що люди уявляють собі в формі контрнаступу, я думаю, до цього ще кілька місяців. Я не знаю, чи кілька місяців, чи кілька тижнів, я казав, що, знаєш, дуже приємно, коли твій прогноз можна просто повторювати. Я казав, що люди побачать реальні ознаки того контрнаступу, про який вони думають, не раніше кінця травня, початку червня. Власне, ось кінець травня. І що ми бачимо? Ми бачимо постійне нищення російської інфраструктури, ми бачимо постійні удари по їх точкам базування. Дуже вдалі удари. Ми бачимо постійні атаки ракетами, снарядами, хаймерсами, чим завгодно. Ми бачимо, що хаймерси знову почали влучати, то вони більш-менш адаптувалися до російської репліки, їм протидіяла доволі ефективно останні пару місяців. Давайте так. Від останньої серйозної вдачі росіян минулого літа, це взяття Сєвєродонецька, до операції в Харкові минуло 2 місяці. Так. Ці 2 місяці українська артилерія, авіація, ракети систематично нищили русню в Харківській області і на Херсонському напрямку. Так. Між початком атак хаймерсами на херсонські мости і інфраструктуру минуло, і звільнення Херсона минуло 4 місяці. Тому контрнаступ в тому сенсі, якому його розуміють військові, наскільки я розумію, знову ж таки, він вже йде. Просто він йде в форматі прощупування слабких місць і поступового знищення вузлів, які забезпечують російську оборону, її ефективність. І деморалізація російського особового складу, яка йде теж доволі ефективно, ми це бачимо. Тому так, він йде. А коли саме іде, наші вдарять, це може статися завтра, і ми офігіємо. Це може, умовне, завтра. Да? Це може статися в червні, чи липні, серпні, або кожного місяця ми будемо бачити якусь локальну операцію, яка буде росіян заганяти в пастку. Тому ми не знаємо, як це станеться. Знову ж таки, головна фішка будь-якого вдалого наступу – це його раптовість. І ефект раптовості досягається 2 шляхами. Перше – це емоційна розкачка ворога, постійно його десь смикати, постійно підіймати паніку, постійно, що він думав, що ось, ми йдемо на Білгород, ми йдемо на Луганськ, ми йдемо на Донецьк, ми йдемо там, не знаю, на Маріуполь, Мелітополь, Бердянськ, ми форсуємо Дніпро, ми атакуємо Запорізьку АЕС. Він має постійно, тобто, розхитування, це руйнує довіру між ланками управління, тобто, коли знову з якоїсь ланки скажуть, українці поперли, кажуть, так, це вже було, не будемо реагувати, коли почнеться якась дія, вже буде пізно. Це перша мета. Друга мета – це максимальна секретність. Але, знову ж таки, секретність поєднання з Дезою і дає необхідний ефект. Тобто, українського наступу є один великий мінус. Те, що він буде, всі розуміють, і ворог теж. І наша головна задача – це максимально дезінформувати ворога в питанні, де і коли це станеться. Це як була легендарна операція під час Другої світової війни, коли союзники планомірно дезінформували німців про те, що висадка відбудеться не в Нормандії, а в Паде-Кале. Паде-Кале – це містина, яка ближча до
Британії, до Британії, ніж... Нормандія, яка найдальше. Нормандія, яка далі від Британії. Але американцям і британцям, завдяки важкій і складній грі розвідувальній, вдалося переконати німців, що треба тримати всі сили на Падекале. І коли німці там їх зосередили, британці вдарили де? В Нормандії. Да. Власне, так і була здобута перемога. І коли німці вже почали щось робити, вже було запізно. Да. Ну, до речі, кілька хороших новин. Верховна Рада сьогодні проголосувала в кої-то віки за щось хороше. Наприклад, проголосувала за, нарешті, те, що у нас більш офіційно нет нікакого 9 мая. Тобто 9 мая у нас просто День Європи. А, власне, День пам'яті жертв Другої світової війни у нас 8 травня, який ми будемо відмічати з усією нормальною цивілізованою частиною світу. Це дуже хороша новина. І ще дуже хороша новина, що щойно Верховна Рада теж конституційною більшістю проголосувала за введення санкцій, тобто, по суті, припинення будь-яких стосунків з Іраном на 50 років. От цю постанову я підтримую на 1000000%, її, до речі, Зеленський вніс. Де правильно, там дуже правильно. Я вважаю, я вам про це вчора писав пост, де я, знаєш, таки зробив топ-10, скажімо так, країн, які ми не маємо права ніколи забувати. Те, що вони зробили. Ну, окрім там Росії, Білорусі. Режимів. Да. І от, власне, Іран – це країна, яку, я вважаю, нам не просто не можна не забувати. Це треба розуміти, що ці ублюдки зараз, ну, вони серйозно складували наше життя. Да. Шахіди – це та річ, яка реально багато в чому поміняла хід. Тобто, якби не було шахідів, повірте, в Росії близько не було б таких ефективностей їх ударів. Шахіди стали дуже важливим елементом. І це ж далеко не все. І там через Каспійське море йде потік боєприпасів, там і чорний контрабас через Іран іде, і чого там тільки не йде. Скажімо так, ми дуже зацікавлені в тому, щоб Ісламська Республіка Іран цей режим припинив існування. Тому що ми знаємо, на відміну від росіян, які в більшості свої пасивні боягузи, в Ірані є реальні люди на стоні проти режиму, іранці повстають проти режиму з регулярністю в кілька років, і ми маємо вболівати. Знаєш, це той випадок, коли дійсно ми маємо вболівати за іранський народ, який рано чи пізно має цей режим повалити. Цей абсолютно клерикальний, божевільний, фанатичний, антилюдяний режим. Тобто, який забирає життя українців кожен день. Українців, тобто, які, знаєш, це як, тут знову ж таки, маємо критикувати і Захід в тому числі, тому що якби американці, як Сирію, до речі, втрутилися хоч раз в ті протести, які здійснювали іранці проти режиму. Ну, а як би вони це мали робити з іншого? В тому числі військовою силою. Ну, як і знову Ірак. Вони ледь вилезли з того Іраку, із Афганістану, щоб туди знов туди лізти на Близький Схід. Ну, ти уяви собі. Ну, знову ж таки, внаслідок того, що вони не влізли, ми бачимо, як Іран підтримує де-факто... Та й де-юре. І де-юре Асада. І Росію в Сирії підтримує всі можливі антиізраїльські рухи, підтримує Росію в війні проти України. Тобто, іранський режим це так, це дійсно злочинець. І, як казав Буш молодший, частина вісі зла. Тоді в вісі зла входили Іран, Афганістан, Ірак і КНДР. Здається, і що, хто ще? Ну, то ще неважливо. А зараз вісь зла, будь ласка, Іран, Росія, Китай, КНДР. Вона стала сильнішою. Іран, до речі, реально єдиний режим, який може Росії надати ефективну допомогу. Тому що він сам під санкціями, йому на все начхати. Ну, просто я ж кажу, я особисто, я розумію, звичайно, що ти правий, що не можна все це переносити на весь народ, так би мовити, але, ну, в мене є дуже серйозні, як у людини, у дід Білорус, претензії до білорусів, і я вважаю, що те, що сталося зараз, і один полк Костуся Каліновського, який я глибоко поважаю, аж ніяк не відбіляє карму людей, одна половина яких просто втекла за кордон. І зараз вимагає, щоб їх поняли, простіли і звинувачує українців, що вона їх не підтримала у 2020 році. А інша сидить і купує, ми ж це прекрасно пам'ятаємо, я ніколи ці кадри не забуду, до речі, з базарів Білорусі, де награбовані речі. Да, рашистське бидло везло з Київщини, Чернігівщини, плазми, холодильники. І білорусички, які вчора їздили в ті ж самі там, не знаю, Мену, Городок, в Чернігів, на ринки, да, ці всім разі спокійно все це викупали. Я вважаю, що такі речі – це розлам на десятиліття. Це правда. Ні, знову ж таки, я тобі кажу так, що тут питання в тому, що на відміну від Росії і Білорусі, де
доведено, що більша частина населення підтримує або хоча б не засуджує, угу. в случаї з Іраном це там простіше відділити суспільство від режиму, тому що... А є сенс? Ти знаєш... Ти забув зараз, історію з літаком? Ні, зараз ні. Зараз не треба, але той випадок, коли якщо в Ірані зміниться влада, якщо буде повалений режим Ісламської Республіки, то там можливий перегляд стосунків. А з Росією, з Білорусією навряд чи. Ну, ще одна країна – це Грузія, які, чесно кажучи, я особисто вважаю, що... І знаєте, коли мені кажуть, ну, у нас же є грузинський легіон. Да, я глибоко поважаю, вклоняюсь в ноги кожному грузину, який зараз воює в Збройних силах України за Україну. Вони є і їх чимало. Але вибачте, будь ласка, я, наприклад, схожу на наступному тижні там на акцію протеста туди, там грузинський наш колега, якого вже рік тримає в тюрячці. Але вибачте, будь ласка, все це робить влада, за яку голосує більшість грузинів. Скільки людей на протести виходило? Проти авіасполучення? Ну, тобто, вибачте, будь ласка, вони готові за хінкалі за тому, хто розбивав їх країну? 100%. Камон, ребята, до свидання. Більш скажу тобі, знаєш, у нас є достатньо росіян, яких поважаю за те, що вони воюють за Україну, але це не спокусує. Там? Ну, але це не спокутує провину всіх росіян. Ну, звісно, звісно. Тобто ці росіяни, у мене нема питань, вони молодці. Ну, да. 99% росіян. Ти однофамілець, Богданов, кстати, сказати. Ілля, так, да. З Приморського краю. До речі, майже всі адекватні росіяни, яких я знаю, вони з Далекого Сходу, тому що вони українці, незвичайні так. росіяни, вони багато української крові. Вибачте, трохи етнічного націоналізму. Але з тим не менш, ті росіяни, які навіть донатять Україні, які ведуть нормальну інформаційну війну на нашому боці, не як Шандерович чи Альбац, вони якраз розуміють, що вони не спокутують провину свого народу, вони спокутують свої особисті переконання. Ну, закінчуючи нашу бесіду, хотів тебе спитати, от що, ще один момент. З твоєї точки зору, напевно, найголовніше. Як тобі здається, все-таки, чи є у України шанс в всій цій нашій прекрасній історії і виграти війну, і виграти мир? Ну, ти розумієш, що я маю на увазі. Так, я скажу чесно, я якраз доволі спокійний з цього приводу, з двох причин. По-перше, тому що завдяки тому, що Китай теж знаходиться в кризу, і у нас немає альтернативного шляху здобути гроші, ніж взяти їх на Заході, будь-якій українській владі, Зеленського, наступника Зеленського, команда наступника Зеленського доведеться вести діалог з американцями, з європейцями, і тому нас чекають важкі, але невідворотні реформи. Це перше. Друге, Україна здобуває такий безпрецедентний бойовий і цивільний досвід, що у нас буде багато бажаючих повчитися і в тому числі перейняти таку адаптивність. Тому я думаю, що ми так, як знаєш, між завершенням Корейської війни, чи не знаю, війни за незалежність Ізраїлю до процвітання Ізраїлю і Кореї пройшли десятиліття, і ми теж такого рівня досягнемо там через 20-30 років, можливо. Але стабілізація, нормальне життя в нас будуть, думаю, років за 5 після війни. Так, перші роки будуть важкі і психологічно, тому що всі будуть ловити відходняки, і буде важко визначити долю багатьох міст. Тобто там нам доведеться повністю перебудовувати Бахмут, він буде кілька разів менший. Нам доведеться щось вирішувати з агломерацією Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Нам доведеться і харків'янам переосмислювати Харків, бо він дуже постраждав. Багато чого доведеться робити там. Про Маріуполь взагалі мовчу. Ми не знаємо, що буде з Кримом чи з Луганським, Донецьком. Але в нас є шанс перезавантажити країну, в тому числі з точки зору відмов від радянської економічної моделі, яку ми так чи інакше плекали, в тому числі індустріальна радянська модель. Тому я думаю, що все буде нормально. Не буде круто відразу, але буде нормально. Дай Бог. До речі, ну, ще хороша новина, що Павлуша Мерседесу продовжили термін домашнього арешту на 2 місяці. Це теж дуже добра новина. Прочитав смішний коментар Гіркіна. Ну. Хоч когось покарали за зраду Росії і православ'я. Це незвичайно смішно, да. Але найприємніша новина, друзі, яка від якої, я не знаю, матюкатись чи ні. Значить, пам'ятаєш, я щойно сказав, да, що Верховна Рада конституційною більшістю проголосувала за те, щоб нарешті у нас не буде 9 мая. Так от за це проголосували і члени колишнього ОПЗЖ. Деньги русських ФСБшників пішли на діло. Я, чесно, я що не зробиш, щоб не сісти? Я розумію, просто на одному боку хочеться полютувати черговий раз, ах, ви
чому не сидіти? Ну, це просто, це не просто Уроборос. Іноді історична іронія цікавіша, ніж посадка ворогів. Це не Уроборос, це Уріноборос такий, знаєш, реально. Бо я просто, я навіть не знаю, чим ще підсумувати навіть бесіду. ОПЗЖ голосує за відміну 9 мая. І я прямо згадую 21 рік, пам'ятаєш, коли ці мразі, Рабінович, Києва, пам'ятаєш, коли вони УАЗики на Вілісі їздили там 9 мая, всі діла. Ну, Рабінович, Києва зараз в Росії, на відміну тих, хто залишився. Це просто огонь. Я думаю, Києва зараз сидить в Москві, думаю, блін, зараз би стався, 5 патріотом би став. Нормально, працює. Юрій Богданов, комунікаційник, дякую дуже за розмову.